Подорож зимовими українськими дорогами триває. Ми вскочили в халепу, але все ж таки рухаємось до міста Полтава, де й знаходяться українські виробники, такі як, наприклад, ЧП Крючков, що й виробляє навісне обладнання до мотоблоків та мототракторів. Міняємо колесо, мінус 14 і їдемо далі. Полтава зустрічає нас з морозом та снігом. Нарешті ми на потужному українському підприємстві у місті Полтава – ПрАТ «Електромотор», що виробляє свою продукцію на протязі вже 60 років. На цьому підприємстві створює справжні дива, випускаючи якісну вітчизняну продукцію. Завод не стоїть на місці, він розвивається. Поруч з сучасним обладнанням та устаткуванням ви зможете побачити ще станки та верстати з часів Радянського Союзу, які, до речі, ще працюють і в відмінному стані. Тож саме на цьому обладнанні і виготовляється сучасне обладнання, яке знадобиться в домашньому господарстві. Це електродвигуни, кормоподрібнювачі, різноманітні маслопреси, а також доїльні апарати. До речі, доїльний апарат знадобиться будь-якій господині, яка у власному господарстві має корову чи козу. Звісно, нам не дозволяють показувати на камеру нові станки, верстати та обладнання, яких доволі багато на цьому підприємстві. Та нам дозволяють показувати верстати та інше устаткування, яке виготовлено ще за часів Радянського Союзу. До речі, саме цей верстат 1989 року випуску, зроблений на заводі, якого вже не існує. Та що казати заводі, вже й країни тої нема. А хочу сказати, що людина, яка кожного дня працює на цьому верстаті, робить справжні дива, виробляючи ці запчастини. Олександр Миколаївич, дякую вам за вашу працю. До побачення. Ну а зараз йдемо до виставкової зали, де і продається товар. Подивимось, що ми можемо замовити для магазину «Планета Залізяка» та саме для вас, шановні глядачі. Я буду його випробовувати на своєму каналі. Товар мені сподобався. Дякуємо полтавчанам за гостинність. Їдемо до Новограду. До речі, завітали ми і на всім відоме українське підприємство ЧП Крючков, де й виробляють навісне обладнання до мототракторів та мотоблоків. Саме зараз ви бачите картоплесажалку ЧП Крючков, який виробляється в Полтаві і називається так звана картоплесажалка полтавчанка або полтавка. Зазвичай її фарбують синього кольору і продають на ринку України як з транспортерними колесами, так і без них. Але дуже багато таких картоплесажалок підробляють. Тому компанія ЧП Крючков просто не дозволила нам на даний час зробити відеогляд їх виробництва для того, щоб не було економічного шпіонажа, а також шпигуни не крали їх технології. Я думаю, що в майбутніх відеоглядах вони все ж таки запросять нас і дозволять зробити відеогляд їх підприємства, як виробляється продукція, яка сподобалась багатьом людям в Україні і не лише в Україні, а за її межами. Дякуємо хлопцям ЧП Крючков, компанії, які допомогли нам з нашою проблемою. Тобто зранку ми побили колеса і вони допомогли нам знайти гуму у місті Полтава. Тож хлопці побажали, щоб я їх імена не називав. Я їм просто дякую від душі і йдемо до Новоград-Волинського. До побачення.